Медична ревізія. Із інспекцією до Рівненської міської лікарні приїхав голова Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Рівненська лікарня вразила своєю готовністю, а найголовніше вона вразила своїм господарським підходом до боротьби з ковідом. Да? Бо замість того, щоб купувати не дуже потрібні ШВЛ, замість того, щоб купувати концентратори, які так, вони тимчасово допомагають при боротьбі з ковідом, але це не вирішення питання, бо ускладнення ковіду краще за все лікується високопотоковим киснем. Під час зустрічі обговорили і початок будівництва на базі Рівненської міської лікарні, першого в області сучасного центру трансплантології. Вона буде в хірургічному корпусі на 4-му поверсі, так якось показати мені складно, але ну, якщо вони будуть відповідати всім міжнародним стандартам. Ми сподіваємося, що так буде. Там будуть 3 бригади. Бригада по серцю, бригада по печінці, бригада по нирках. Кожна бригада складатиметься із 7-8 медиків. І особам, які потребують трансплантації, не потрібно буде збирати кошти на операцію, бо все оплачуватиме держава. Кошти на ці трансплантації за рахунок держави. Тобто пацієнтів, які їм не потрібно збирати ці величезні кошти на трансплантації ні кісткового мозку, ні органу трансплантації. І для чого це має бути у нас в Україні? Виділено 500 мільйонів гривень на цей місяць, цей рік, 21 рік. І ми маємо розуміти, що 5 тисяч людей, наших українців, потребують цих трансплантацій. Головний лікар каже, відкриття трансплантології відділення дасть можливість робити в рік до 30 таких операцій, і це лише на початках. І пацієнтам не треба буде шукати спасіння за кордоном, а отримувати допомогу тут, на місці. Олеся Джум, Олег Степанюк, телеканал ITV.